Ну, я б вийшла заміж за тебе. Ого. Ну, це було так. Він женат. Ого. Це було десь так. Ого. Тільки що? Я тут єдина дівчина. На мене не просто спрацювало, послухайте. Тільки що десь головою розбив екран один данбалан. Мені приємно, що ти в темі, Сергію. Чекай, я тут так гарно. Екран, данбалан, я римою говорю. Ты не вернешься от этого секс-символа. А я знал, что ты вернешься ко мне. Секс-символов навидали мы на своем. Понимаете?